Доброго дня! Сьогодні я буду розповідати вірш по читанню. Тетяна Майданович, телефонна розмова. Добрий день, моя бабусю мила. Ти там що? Я чула, захворіла? В тебе що? Аналізи погані? Ходиш на уколи до лікарні? Їдь до нас на дачу. Тут чудово. Тут найкращі ліки, чесне слово. І навіщо десь робить уколи, якщо в нас і лікувальні бджоли? Ось одна вкусила в ногу, всі синці пропали до одного. Крапельниці робиш? Є в нас оси, ми ще й в лузі джмеликів попросимо. Потім, щоб мурашки покусали, щоб твої хвороби всі пропали. От мені ще мама говорила, дуже лікувальна в нас кропива. Інші різні ліки пошукаю, приїжджай, бабусю, я чекаю. А хто подивився це відео, дякую. Усім гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока-пока.